Керувати військовими в режимі онлайн зможуть вже незабаром у штабах української армії командири на всіх рівнях. Принаймні, таке обіцяють розробники системи «Дзвін», яку нещодавно випробували на одному з військових полігонів Чернігівщини. Нині вже маємо перші відгуки від армійців. Про це в наступному сюжеті. Війська отримали наказ захопити позиції противника. Звичайна історія як на фронті, так і під час навчань. Тут кожен рух відпрацьований до автоматизму, і кожний солдат і офіцер знає, що йому робити і як. Але полігон і реальні бойові дії – дві великі різниці. В умовах реальної війни будь-що може піти не так. Збій зв'язку, неправильний наказ, недосвідчений командир, усяка дрібниця може спричинити хаос на полі бою і, відповідно, втрати серед армійців. Щоб уникнути цього, на одному із полігонів Чернігівщини випробовується система управління «Дзвін», розроблена в Україні і покликана усунути людський фактор під час бойових дій. Якщо коротко, «Дзвін» – це український аналог системи управління, контролю, зв'язку, збору та комп'ютерної обробки інформації, спостереження і розвідки. Ми бачили всю обстановку, яка відпрацьовувалась і в штабах батальйонів і дивізіонів, і безпосередньо в штабі бригади, яка передавалася в штаб оперативного командування. Іншими словами, кожен рух армійців під час бою фіксувався і координувався на найвищому рівні. Генерал у штабі тепер буде в курсі кожного руху солдата у найвіддаленішому окопі. Ми спробували і рівень командира рот підключити. Ми вже одну роту повністю бачили, як вона працює. Під час бойових дій інформація надходить до єдиного центру, обробляється і рішення ухвалюють за лічені хвилини, чого дуже бракувало армії на початку війни на Донбасі. Розумієте мене, що командувач не в циклі управління бачить зміни, який проходить в штабі через 4 години або через 6 годин, він тільки розуміє, що відбувається. Він в онлайн-режимі, він все бачить. Нині поки що є два дослідних зразки цієї системи – у стаціонарному та польовому варіантах. У разі потреби війська можуть бути обладнані цими комплексами протягом кількох днів. Дмитро Мороз, Спецкор 2+2.